Не дивлячись на те, що зараз вся увага українських лікарів прикута до коронавірусу та боротьби з ним, 1 квітня в Україні стартував другий етап медичної реформи. У міністерстві переконані, зміни можливо провести таким чином, щоб ними залишились задоволені всі. 31 березня на брифінгу заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко заявив, що влада залучатиме всіх спеціалістів в Україні для боротьби з коронавірусом. Під час перебігу коронавірусної хвороби і два із них летальних за минулу добу. Всього з початку року було зафіксовано і опрацьовано 2642 підозри на коронавірусну хворобу. І протягом минулої доби було проведено 296 досліджень на ПЦР-системах у національній і регіональній вірусологічних лабораторіях. Напередодні новим очільником Міністерства охорони здоров'я став Максим Степанов. Міністр визначив для себе кілька пріоритетів у роботі, і серед них – завершення медичної реформи. Про те, чи готові у зв'язку з цими всіма змінами та нестабільною ситуацією до наступного етапу – медики Закарпаття. На початку січня місяця, в кінці грудня місяця, ми надзвичайно сильним темпом готувалися до медичної реформи. Тобто ми комп'ютеризувалися, ми інформатизувалися, наші лікарі поробили собі електронні цифрові підписи. Але коли почалася пандемія коронавірусу, ці всі питання відійшли на другий план. Всю увагу медики спрямували на COVID-19. Буквально вчора ми отримали договір з Національної служби здоров'я щодо укладання його. Сума коштів, на яку ми очікували, є меншою. Тобто тут виникає питання у нас так само, що як ця реформа далі буде просуватися. Тому що першочергово, що нам потрібно зробити, це виплатити заробітну плату всім медичним працівникам. По-іншому, це забезпечити пацієнтів необхідним медичним препаратами, харчуванням і так далі. Цієї суми, я можу сказати зразу, що не буде вдосталь нам для забезпечення заробітної плати. Ще одне актуальне питання – оптимізація штатної чисельності. В цей час, коли кожен медик на вагу золота, когось скорочувати – просто злочин, переконані в медзакладі. Для мене кожен медичний працівник, який працює в закладі, є наразі цінність, тому що ми не знаємо, як далі буде розвиватися події з коронавірусом. Але однозначно нам договір треба підписати, тому що іншого фінансування, згідно законів України, з 1 квітня у нас не буде, крім допомоги на якісь поточні видатки з районного чи міського бюджету. Чи потрібна українцям реформа? Безумовно. Проте в її ефективності до закінчення пандемії медики сумніваються. Період пандемії – проводити реформування галузі охорони, а медичні працівники його сприймають не трішечки з якоюсь безпекою для себе, тому що вони самі не знають, як воно буде. І тим паче, згідно наказів Міністерства охорони здоров'я, у нас фактично все припинено. Планові оперативні втручання, тільки ургентна медична допомога надається наразі по суті. Да, вони так само передбачили, що протягом квітня, травня, червня ми будемо отримувати від них 100% глобальної ставки по фінансуванню. Але це 3 місяці. Скільки нам часу треба буде, щоб нас догнати цей період часу і отримати належне фінансування, ну, я не беруся сказати.